На місці попрацює група офіцерів командування повітряних сил Збройних сил України, провідні спеціалісти літаючої лабораторії та інші фахівці. На даний час вони збирають матеріали для розслідування та встановлення причин авіакатастрофи. Попередніх висновків поки що немає. За заявами національної поліції, які вони заявляють, те, що вони були знайдені самописні, бортові самописні літаки.